Партнер трансляції – компанія «Вест-Автохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавернюк. Вітаю вас. Традиційно ми працюємо у прямому ефірі, тож ставити свої запитання священнику можете і ви. Для цього телефонуйте за номером 0800 40 0012 або ж пишіть свої запитання у коментарях під нашою трансляцією у Фейсбуці. А разом зі мною сьогодні військовий капелан Олександр Вронський. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу Святому і слава Україні. Героям слава. Отже, Олександре, ви військовий капелан, і хочу нашу розмову розпочати сьогодні з того, яким для вас було 24 лютого. Так. Дякую за запитання. Звісно, для мене, як і для багатьох українців, 24 лютого виявилося дуже тяжким. Так. Але знову таки, ми знали, що буде вторгнення. Готувалися до того. Але все рівно, коли це почалося, так, особливо ракетні авіаудари, то нам було тяжко. Так, і в 2014 році теж були обстріли, але тоді не було ракетних ударів і не було авіації. Принаймні тут. Вона не працювала тут, ворожа авіація. Звісно, коли авіація почала працювати по всій Україні, страшно було, страшно. Але знову ж таки, треба було зосередитися і думати, що робити. В першу чергу, покласти всю надію на Бога, як завжди. Ми покладаємо надію на Бога, молимося, і милосердний Господь далі вкаже, що робити. Так само було і 24 лютого. Коли я почув, що бомблять населені пункти, а Луцьк ще не бомбили, так, то я поїхав в довірений мені військовий підрозділ і був з ними. Звісно, був під обстрілами, молився, і милосердного Господа ми вимолили то, що обстріли зупинилися на той час. Але вони потім продовжилися і по всій Україні, і знову ж таки були повторно і в Луцьку. Тому 24 лютого день був незрозумілий. Де чужі, де свої. ДРГ було багато де, майже в всіх дворах. Ми знаємо, що творилося. Де свій, де чужий, не можна було знати. Так? Треба було вести себе дуже обережно, і зараз треба себе вести дуже обережно. Якщо ми бачимо якихось підозрілих людей, треба повідомляти про це відповідні служби. Це ДРГ ніде не поділося. Багато ДРГ зараз знаходяться і в Луцьку, і в інших містах, і на Волині теж. Тому ми повинні допомагати правоохоронним органам їх виявляти. Знову ж таки, 24 лютого, так, незрозуміло було, де лінія фронту. Не бомблять Київ, зайшли в Київ, наші з Києва їх видавили. Не зрозуміло нічого. Через декілька днів все вирівнялося. Зрозуміло, що лінія фронту там знаходиться, там. Не дали їм пройти, туди не впустили, а стамітці вже й вигнали. Ну, тоді вже зрозуміло було. Ви кажете, що знали, що будуть ракетні обстріли. От, чесно, скажу вам про себе. Жила з думкою до 24 лютого, що все-таки в 21 столітті, ну, все-таки Бог не допустить цього. От такого в центрі Європи просто. Про ракетні обстріли я не казав, що знав, що про вони війну. Будуть. Про війну, що знав. Але ж війна вже з 14-го року. Просто ракетних обстрілів не було. А війна вже була з 24-го, це не з 24-го, а з 14-го року, а я навіть ще б сказав би, починаючи з Майдану, тому що ворожі сили вже на Майдані вбивали наших людей. І повномасштабна війна сталася 24 лютого. Так,
тяжко, страшно, але стільки, як про неї говорили, що вона має бути, і розвідки різних країн доповідали, що скупчується техніка, там проводяться різного роду навчання, ну це просто... Знаєте, напевно, просто не хотілося вірити в те, так, що таке може. Так, оце ми просто не хотіли, нам не хотілося вірити, так, бо війна завжди страшно, війна завжди розруха, війна – це смерть, війна – це безліч людей, які безвісті пропавши і за них немає жодної звістки, так, нам тяжко було повірити. Нам не хотілося в це вірити, але реальність інша. Реальність інша, що ми маємо війну. І ми маємо зараз якраз милосердного Господа просити, щоб дарував нам перемогу. Не просто мир, а перемогу. Бо якщо в нас буде мир через окупацію, нам не треба такого миру. Тому що після того буде Сибір, ГУЛАГ, і інші табори, які вже бачила історія. Нам треба перемога, а тоді буде справедливий мир, щоб ми вже в своїй країні зажили і відчували господарями на своїй богодані землі. Іншого варіанту нам просто не треба. Отже, Олександре, у 2014 році ви вперше поїхали в зону бойових дій, так? Так. Можете пригадати, як це було? Формувався батальйон «Січ» на базі Київського управління міліції, ще тоді міліції, ще не поліції. Це було головне управління міліції в місті Києві. Я зі своїми друзями записався в цей батальйон і вирушив туди в зону бойових дій, але я тоді був як рядовий міліції. Ну, одночасно виконував свої і військові обов'язки, і свою функцію капелана. Бо в першу чергу я хотів бути капеланом там, щоб приносити користь і нести свою душпастирську опіку. Так, після того була довга ротація, після того в 16-му році був в складі 92-ї бригади, це місто Мар'їнка. Ну і от вже пізніше став капеланом одного з військових підрозділів і от служу там, опікуюся воїнами, і я надіюся, що приношу користь. Це точно. Отже, Олександре, а от можете пригадати за відчуттями, про що думали, що відчували, коли ще тоді на початку бойових дій у 2014 році вирушали? Ну, от в невідомість? Знаєте, Бог кожного приводить туди, де він може послужити. Мене Господь привів в капеланське служіння, когось Господь привів до волонтерства. Хтось може їздити, наприклад, на передову, доставляти там необхідні речі, а хтось може їх вдома готувати. Тому це велика цепочка, а в цій цепочці, ну, я зайняв місце капелана. Я не хочу там якісь свої заслуги возвишати, бо це не так. Я, як казав апостол Павло, нікчемний раб, і несу ту місію, яка мені доручена. Так? Але знову ж таки, є люди, які мені допомагають. А точніше сказати, через мене кують цю допомогу. Ну, знаєте, перемога здобувається на передовій, а кується вона в тилу. Ось це. Дуже такий, влучно. Так, це армія, я би сказав, великі батальйони цих жіночок, які ліплять вареники і в'яжуть сітки. Це люди, які надають транспорт і його заправляють. Це ті, хто їхав зі мною, щоб доставити ті продукти і тому далі. Тому це велика цепочка. Це не робота отця Олександра Вронського. Це робота великої команди. І так кожен капелан має біля себе якихось людей, і ті люди йому допомагають. Тому от, дякуючи тим людям, дякую вам, люди, що ви не втомлюєтеся і далі працювати. І обов'язково перемога буде за нами. І знаєте, дуже розчулює серце, коли дитина приносить листок. На листку малюнок, а на тому малюнку так зображена квітуча Україна. І інші такі, знаєте, персонажі намальовані, і воно надихає до боротьби. Дитина, яка не має матеріальних ресурсів, яка не може розпоряджатися нічим, але дитина має руки, має
уявлення, гарне уявлення про майбутнє України, і вона це викладає на листок. А коли цей листок, малюнок, точніше сказати, приносиш до воїнів, то воно розчулює на більше. Ну, я навіть бачив тих, які плачуть. Я навіть бачив тих, які плачуть. Так. От бачить малюнок дитини, і може воїн заплакати. Мені зустрічався один воїн в 16-му році. Розповідав мені, що мама в нього померла, він не заплакав. Ну, не то, що йому не шкода, от такий він по характеру. Він це на собі переносив, але коли от прислали листа з малюнком, він подивився на той малюнок і на той лист, на той зміст того листа, який був написаний, він каже, я заплакав як дитина. От так. Тобто, ніби і небагато якби матеріального вклали в цей малюнок, а вклали душу. Тому вклали так душу, так. А от, наприклад, в нас минулої неділі був благодійний концерт. Один з ветеранських хорів біля церкви співав чудові українські пісні і кошти направили на потреби ЗСУ. То найстаршому ветерану 85 років. От і ця дитина, яка ці листи пише, і цей ветеран, і всі ветерани, які ж беруть в цьому участь, всі кують разом перемогу. Тому ж дядькові, напевне, може посиділося би вдома 85 років, правда? Але ні. Він хоче долучитися до перемоги. Він робить від себе все залежне. І таких багато, слава Богу. І поки такі люди живуть, значить нація наша живе. І ніхто нас не здолає, ніякі орки і йому подібні. Їм подібні, точніше сказати. З таким налаштуванням тільки перемога, очі Олександра. Все ж таки про тодішні події. Мені цікаво, от, власне, якщо ви були тоді в 14-му, в 16-му році в зоні бойових дій, зараз вона, на жаль, набагато ширша територія. І от можете порівняти... Це одна війна, але от можете порівняти війну тоді і війну тепер? Як я вже сказав, що тоді не кидали ракетами і не літала авіація. Так. Тоді лінія фронту набагато була коротша. Тепер лінія фронту набагато довша. І за статистикою, я знаю, що більше як 1700 кілометрів у нас активної лінії фронту. Розумієте? Тому війна трошки не та. Але і народ теж став згуртованішим. Народ перший раз згуртувався, коли був Майдан. Другий раз згуртувався, коли почалася війна, яку називали АТО. Третій раз народ згуртувався, коли почалася повномасштабна війна. Ну, ми мусимо вистояти за цю землю, прекрасну, чудову, боролися козаки, за неї помирали повстанці і воювали за неї, і в таборах сиділи. І ми маємо і обов'язок, і честь здобути цю справедливу перемогу, за яку гинули вони. Розумієте, за яку загинув Василь Стус і йому подібні. От чи знаємо, що капеланство, як таке, узаконили в 15-му році, коли ви їхали у 14-му туди. Так. Ви якось окреслювали для себе свою місію? Як хто ви їдете? І для чого? Щоб в 14-му році попасти на фронт, треба було поїхати в статусі когось. Так? Угу. Тому я поїхав в статусі військовослужбовця. І я ще раз підкреслюю, я виконував функцію військовослужбовця. І мав честь нести капеланське служіння. В 15-му році його відновили. А давайте подивимося історію. Армія УНР, наприклад, є такий капелан, точніше був, Павло Пащевський. А чого був? Він і є, тому що якщо він був, то він вічно буде жити. Він служив в Христово-Звиженській церкві і брав участь в Першій світовій війні. Тому отакі герої мене надихали. Я, до речі, напередодні прочитав книжку про Павла Пащевського. Так, я надихнувся тим. І я, ну, напевне, десь в глибині душі хотів повторити його подвиг. Хоч я не рахую, що я зробив якийсь подвиг.
Тому капеланство було. Було капеланство і в армії УПА, хоч воно було неофіційно, тому що держави в нас не було. І повстанці по лісах були. Ну і неофіційні капелани. І неофіційні капелани були, зрозуміло. Хлопці, священники ходили в ліси, хлопців причащали, сповідали, духовно укормлювали, скажімо так, і в цьому, і несли то теж свій послуг капеланський. А вже коли вже в 15-му році синодальне управління на базі тоді ще Київського патріархату створилося, тоді вже почалися ротації так якби помісячно. І ми з іншими капеланами міняли один одного, їздили в зону бойових дій і там проводили душпастирську опіку. А крім цього ще їздили з волонтерськими місіями туди, де була необхідність. Багато їздили і до нашого отця Макарія, це собрата і побратима, так, і їздили в інші гарячі точки, і духовні укормлювали, ну і доставляли те, що наша свята Волинська земля передавала туди. Як реагували на священників на війні тоді? Знаєте, священик має заробити в першу чергу авторитет. Який би він не був гарний, розумний, тому подібне, якщо він не здобув авторитет військових, він не буде користуватися тим, що він не має. Він має здобути авторитет, залізти в окоп, разом з'їсти з одної миски, побути під обстрілами, помолитися тоді, коли саме необхідно, от тоді він буде мати авторитет. Все інше це буде надуто і фальшиво. Не буде він мати ніякого авторитету, хоч би який він регалії не мав. Тобто священник на війні має бути разом з військовими. Немає такого, що десь окремо там собі священник, разом з всіма, так? Може бути окремо, але тоді військо буде окремо, а капелан буде собі окремо. Ні, там, де саме необхідно, там, де саме небезпечно, там і повинен бути капелан. Капелан має бути зі своїм військом. От тоді він буде мати авторитет, і тоді, як я вже сказав, він буде хтось. Все остальне це буде так, ну, є та є, ну, десь там є капелан. Тобто не для галочки буде? Ні, не для галочки. Якщо бути справжнім капеланом, то треба от діяти отак по таких рекомендаціях, як я от, як кажу. І спати з ними в одному окопі, і їсти, і не тільки молитися, а ще й допомагати там в побуті, і що треба. Ну, і якщо треба, то підносити боєприпаси. Так, от тоді дійсно священник, капелан буде хтось. А скажіть, от на війні страх якось бувають такі моменти, що оволодіває і не можеш нічого робити, тому що от все тіло і думки скувало? Ну, звісно, страх присутній. В кожного страх присутній і в капелана теж. Ну, але ми ж проповідники Слова Божого. Ми знаємо, хто надію свою покладає на Всевишнього, так? То Господь його підтримає. 90-й псалом. Хто живе під охороною Бога Всевишнього? Звісно, капелан в першу чергу має подавити в собі страх, щоб допомогти іншим. Бо якщо капелан буде боятися, а страшно, то він не зможе допомогти тому солдатові, який зацепенів і не знає, що робити з тим автоматом. Тому страшно, але покладаючись на милосердного Господа, треба робити свою роботу, виконувати свій обов'язок, покладений на тебе. От Ольга якраз ставить запитання, чи страшно вам їздити у зону бойових дій? Чи думали ви про те, що можете загинути? Кожна людина, яка бере участь в війні, так, то вона десь має передбачати, що може загинути, так? Але зараз загинути можна і стоячи на зупинці. От дивіться, наприклад, приклад навожу міста Одеси, Харкова і тому їм подібні, так? Люди просто або йшли на роботу, або верталися з неї, прильот ракети і все, і нема людей. Тому ми живемо в стані війни і загинути можна будь-де. Ну, але знову ж таки, той, хто бере участь в війні, ну, напевне, в глибині душі він розуміє, що може загинути.
Але ж, знову ж таки, загинути як? За що? Чи загинути за Україну? Чи загинути просто там іншою якоюсь смертю? Так, тут ми маємо обов'язок, і ми маємо його принести до кінця. Як вже буде, Господь один там знає, і Господь дасть або загинути, або вижити. Це так само і з капеланами, і з військовослужбовцями, і з іншими категоріями, які беруть участь в війні. Якщо Господь благозволить жити далі і збереже для життя, будеш жити. Но ми всі не вічні. Ми знаємо, що наші тіла підуть в землю, а душа до Бога. Але от коли душа постане перед Богом, от тоді Богу треба дати відповідь. Як ти виконував свій обов'язок, будучи на війні, чи там, чи втікав, чи ховався, чи покинув підрозділ і побіг десь геть. Ну, за все прийдеться дати Богу відповідь. Тобто, покинути підрозділ і побігти геть, ви це як розцінюєте? Дезертирство. Якщо людині страшно, значить не треба на себе брати такий обов'язок. А якщо не брали обов'язок, от мобілізували, і страшно стало. Я за капеланів говорю. Я за капеланів говорю, тому що всі капелани, всі, брали на себе добровільно обов'язок. Якщо таке сталося, так, то тоді просити Бога прощення і перед хлопцями вибачитися. Принаймні, це буде чесно. Принаймні, це буде чесно. А військовий, якщо кидає своїх і біжить з позицій? Ну, це дезертирство. Знаєте, пригадуються мені слова Іоанна Златоустого, що воїн, який кидає, щитає, втікає з поля бою, він не заслуговує на похвалу. А воїн, який до кінця стоїть в боротьбі, він заслуговує на похвалу. Тому ми всі воїни Христові, і солдат з автоматом, і ми з Христом на полі бою. Всі воїни Христові. Тому ми маємо робити все, щоб від Господа заслужити на похвалу. Ще запитання є від Світлани. Кажуть, що на війні немає атеїстів. Це правда? Є. Є на війні атеїсти. І дуже прикро мені спостерігати за цим явищем. Навіть у ті, хто були під обстрілами. Вони чудо, а чудом я називаю те, що вони вижили під тяжким обстрілом, так, називають просто так збігом обставин. І взагалі нам треба заакцентувати увагу, що ми маємо найбільше молитися, більше приділяти часу молитви. Дуже прикро було дивитися, коли там на білбордах і там на інших рекламних щитах було там російський корабель кудись там пішов і тому подібні гасла. А має бути, хто живе під охороною Всевишнього і тому подібні гімни. Ми можемо, ще раз підкреслюю, перемогти ворога тільки з Богом. Бог нам допомога. Якщо ми це все відкинемо і будемо заперечувати його існування навіть, ну, то він нам не зможе просто помогти. Як він нам зможе помогти, коли ми в нього не віримо і заперечуємо, що він є і нам може помогти? А ви от спілкуєтеся, комунікуєте з військовими, які кажуть, що не вірять в Бога? Ну, звісно, ми ж працюємо. І капелана обов'язок, коли бачить таку людину, все-таки переконати в протилежному. Православ'я – це релігія любові. І от з любов'ю цьому військовому пояснити, довести те, що Господь існує, і що, брате, Господь тебе спасе, що Господь дарує нам перемогу. Звісно, когось можна переконати, а хтось зачерствілий, і його не можна переконати. А чи треба переконувати, от мені цікаво, якщо людина от переконана в своїх, в своєму баченні от з цього світу, чи треба це все ворушити? Так. А Христос послав апостолів до кого? До людей, які були не переконані в існуванні Бога правдивого. Господь посилає вже після зішестя Святого Духа апостолів
до тих народів, які навіть і не здогадувалися про існування Бога. Ну, вони ж теж переконані були, що Бога нема. Так? Але ми плоди бачимо, апостоли розійшлися по всьому світі і переконали весь світ в існуванні Бога. Так? Чудо, правда? А ми ж теж послідовники апостолів, ми маємо переконати, принаймні зробити все для того, щоб переконати, що Бог є, що Бог нас любить, що Бог з нами. Взагалі, розкажіть, що, будь ласка, як відбуваються ось сповіді і причастя на війні? Ну, в церкві відбувається воно по одному. Так, ми знаємо, як воно в церкві відбувається, а от на полі бою воно відбувається по-іншому. Там немає умов, наприклад, немає сповідальниці, немає там престола, немає жертовника. Це все відбувається по-іншому. Посповідати можна просто відійти в сторону. І поговорити. Поговорити. Тоді, коли людина кається, накладається єпатрахіль, бо так чи інакше в капелана завжди єпатрахіль з собою. Причищають зазвичай запасними дарами. То запасні дари тоді то береться частичка, вкладається в чашу, і вже скільки є причасників, тоді причищається. Ну, для цього можна використати, ну, наприклад, який ящик, ну, куди можна поставити ті дари, бо ж не завжди десь бувають столи, бувають там, що немає столів, відсутні. Тому використовуються інші підручні засоби для того, щоб здійснити оцю, це таїнство. Отже, Олександре, ще цікавий цей момент взагалі, як військо шукає капеланів, чи це капелани шукають військо, як відбувається оця комунікація, що в кожного підрозділу, чи не в кожного, є свій капелан. Розкажіть от про це, будь ласка. Є, що військові підрозділи самі дають запит, відповідні релігійні структури, що вони хочуть, щоб був капелан. Так? Є, що самі капелани поприходили в військові підрозділи і там полишалися. По-різному є. Тобто Господь приводить, а вже шляхи різні. Тобто приймається якесь рішення на рівні якогось от підрозділу, чи треба, чи не треба, і тоді вже шукають. А чи є якийсь вибір між капеланами, чи такого немає? Ну, звертаються в синодальне управління, це я говорю за православну формацію, і тоді вже синодальне управління направляє. Це в випадку, коли військовий підрозділ просто хоче капелана без прізвища, так? А коли вже є капелан, наприклад, допомагав їм волонтерством, там, приїжджав просто духовно окормлення, і вони хочуть іменно цього капелана, тоді вони пишуть на синодальне управління листа. Ми хочемо, щоб цей капелан був в нашому підрозділі офіційно капеланом. І тоді вже синодальне управління, керуючися їхніми проханнями, пише листа і дає дозвіл, що вони дозволяють цьому капелану брати участь в духовному житті військового підрозділу. Військові можуть вибрати конфесію? Так, звісно. Проходить голосування, і вже тоді по голосуванню визначається конфесія, і відповідно стає на посаду капелан тої конфесії, яку вибрали військові, так. А якщо знаєте, кого найбільше? Православна церква України. Православна церква. Так, а далі? Далі я затрудняюся в відповіді. Я знаю, що точно більшу цифру в процентному відношенні займають капелани Православної церкви України. Отже, запитують глядачі, як святкують релігійні свята воїни на передовій? Адже скоро Спас, пишуть. В окопах і по-різному. В окопах і по-різному. Я вам розкажу досвід, як святкували ми того року Пасху в окопах. Так? От напередодні я старався занести пасхальні набори туди, де знав, так, де знав, що я можу і на Пасху не потрапити. Позаносив. Але в деяких окопах, скажімо так, були підготовлені пасхальні набори, і вони були не освячені. І прохання велике військових було, щоб я добрався в цей окоп
і там освятив їм Пасху. Тобто, щоб в день Пасхи воно було освячено належним чином. А на Спаса теж будемо старатися, щоб наших воїнів укормити. Так? Будемо освячувати, освячене їм приносити, будемо освячувати там в окопах, бо навіть і туди ж доставляють продукти, там яблука, грушку і тому подібні продукти по-любому доставлять. От там і освятимо. І хай хлопці споживають і вертаються з перемогою. Ну і, мабуть, є якась, хоч і невеличка, але служба, так? Так, звісно, ми проводимо молебень і окроплюємо святою водою, благословляємо продукти і воїнів. А ще дивіться, капелан виходить, то і хор, і священник, це все в одному, капелан все робить, так? Привести хор з собою немає можливості. На передовій так. Бо капелан часто, він не ходить, а він дуже часто бігає. І дуже часто перебіжками з окопа в окоп. А якщо вести з собою хор, старосту, паламаря, цілу делегацію, це ж небезпека. Тому капелан біжить сам. Він і староста, і цьому, і хорист, і дяк, і все особлює в собі. От, власне, ще про небезпеку. Є ще одне запитання від глядачів. Чи варто на передовій знаходитись тому, хто дуже боїться, чи може краще в тилу він більше корисних справ зробить? Чим буде плутатись під ногами та заважати іншим і бути обузою на передовій? Власне. Це, мабуть, про військових йдеться. Про військових йдеться. Бачите, є люди різного характеру. Хтось може бути на передовій, так, і тримати автомата, і стримувати ворога, а хтось може непогано в'язати сітки, хтось може, знову ж таки, доставляти продукти. І якщо йому доставляти провізію легше, і він краще це виконує, то, напевно, йому треба бути в тому місці, а не там, де йому там страшно, він може... якби не принести користь, а нанести тільки шкоди. Тому кожен має якби на своєму місці бути. Ну, але знову ж таки, передова це не тільки от там віконечко і автомат віконечку. Це ще треба комусь їсти варити, правда? Треба знову ж комусь інші функції виконувати. Ну, і там можна знайти себе. І там можна принести користь, так, щоб не нашкодити комусь. А ще от в коментарях це ж запитання, що робити, якщо призвали і немає можливості вибрати? Захищати Україну. Тому що якщо ми зараз не станемо захищати Україну, так, то москаль прийде сюди. І не доведи, Господи, щоб в нас було те саме, що в Бучі, в Ірпіні, в Ворзелі і в інших місцях України. Чому я кажу за ці міста? Тому що я після звільнення був там. Люди, там жах. Не будемо мати ми своїх домівок, не будемо мати ми своїх робіт і своєї зайнятості, якщо ми не стримаємо ворога. Все, в нас альтернативи нема. Ми повинні це зробити. Страшно всім, але ми повинні його зупинити заради того, щоб ми і наші діти жили в вільній країні. Третього не дано. Раніше ви говорили, що бували ще в Миколаєві цьогоріч. Розкажіть, що там бачили? Миколаїв – місто герой, це без перебільшення. Місто ворога не впустило, і тому, напевне, ворог і так і мститься, що закидає його ракетами. Але, знову ж таки, ми вистоїмо обов'язково, і Миколаїв вистоїть. Він, думаю, що в скорому часі буде вже тилове місто. Так? Звісно, воїни наші, які там, теж тримаються непогано, тому що більшість з них все-таки покладає надію на Бога. І буде в нас все добре. Ще, власне, про капеланство. Знаємо, що зараз в капеланів все ж таки у війську посади цивільні. Якщо я не права, то поправте мене. Але йдеться про те, щоб були ще посади військові.
Так. Цивільна посада, як така, скасовується, вводиться капелан, військова посада. Так. І капелани, які хочуть продовжувати служіння в підрозділах, вони мають піти на військові посади. Це буде капелан, це буде офіцер капеланської служби. Отак воно буде звучати. А скажіть, це передбачає якісь додаткові обов'язки і той же захист на випадок різних ситуацій? Відповідальність, вона і так в нас є. Той, хто був відповідальним на цивільній посаді, то він буде і на офіцерській посаді теж відповідальний, так? Тому обов'язок маємо, в першу чергу це обов'язок. І честь, підкреслюю, обов'язок і честь. І ми маємо його нести достойно на будь-якій посаді, чи на цивільній, чи на військовій. Держава вирішила так, щоб зробити капеланів військовослужбовцями. Тобто це, як я вже сказав, буде капелан, офіцер капеланської служби. Да, він буде мати забезпечення, він буде мати і соціальний пакет. Так. Знову ж таки, наших багато капеланів вже загинуло. Так? Вони загинули як цивільні особи. Тобто це вже міняє формат. Тому раз священник капелан в окопі на передовій, то він, напевне, заслуговує на ті гарантії, які держава дає військовослужбовцям. Отже, ще от якраз пишуть мені колеги, дзвонили до нас з вашої парафії Луцької і висловили подяку. Кажуть, що ви великий молодець і дуже вам вдячні. Я нікчемний грішник. Так, і ніякий я не молодець, це ви молодці, ви всі молодці. А я так біля вас тружуся, ну і слава Богу, що часом виходить. І ще от якраз запитували, як саме відбувається розмова з воїнами, як ви підтримуєте їхній бойовий дух? Ну, в першу чергу це молитва, ми молимося, а пізніше спілкуємося. А вже як з кимось спілкуватися, то вже капелан сам визначає. Комусь достатньо і похлопати по плечах, сказати, буде все добре, Господь з нами. З кимось треба більше поговорити. А хтось хоче до себе уваги. Ну, з кожним по-різному. Тобто треба зважати вже на індивідуальні особливості, так, на настрій, на події, що відбуваються в такому так плані. І от якщо про парафію, про церкву, все ж, як ви встигаєте ще й богослужіння в церкві проводити? Бог, знову-таки довернемося до нашої розмови, не дає хрестів тих, яких людина не може нести. Як я можу нести хрест на парафії і можу нести хрест в військовому підрозділі, ну, Бог мені допомагає. Ну, так і справляюся. Я над тим ніколи не думав. Ну, от, робимо роботу, служимо, молимося, працюємо. І так кожного дня. Якби я над тим задумувався, ну, не мав мене на то часу просто. Отже, ще цікаво, на ваш погляд, як війна вплинула на церковну ситуацію в країні? Бо ж знаємо, що в нас і до цього повномасштабного вторгнення був розкол, і є він. Звісно, що народ почав прозривати. Багато людей почали відмовлятися від московського патріархату. Збільшилися переходи. Багато і священиків попереходило в православну церкву і далі укормлюють свою паству, служать Богу і вірні Україні. Ну, багато священиків, попри те, що парафія, паства їхня, вирішила піти в Православну церкву України, вони лишилися вірні Москві. Так, це така реальність. І вони, незважаючи на те, що вони тих людей укормлювали десятками років, вони вибрали Москву. Але Бог їм суддя. Прийде час, за все треба буде відповідати отці. Запам'ятайте. Ви кажете, вибрали Москву. Так. От візьмемо
будь-якого, ну не будь-якого середньостатистичного священника з будь-якого села Волинської області. Ну от ви кажете, вибрали Москву. Може, жодного разу людина в Москві не була і з Кирилом по телефону не говорить. Ми коли говоримо, що людина вибирає диявола, то хіба диявол видимим образом перед нею стоїть? Ні, звісно. Так, але вона його вибирає діла. Так само ті, хто лишився вірній Моспатріархату, вони вибрали Москву. Вони фактично хочуть чи не хочуть, вони стали тими, хто підтримує агресію Росії проти України. Так. І ці звірства, які відбуваються, людина зі здоровим розумом не може дивитися на них просто так. І оці, які дивляться на ті звірства і не приймають відповідних рішень по переходу в Православну Церкву України, ну так вони, напевне, десь підтримують це. Бо той, хто не підтримував, так, то він заявив своє фе і перейшов в Православну Церкву України, і на ньому гріха нема, руки чисті. А як мені один священик з Луцька в приватній розмові заявляв, що він, дивлячись на звірство в Бучі, так, прийняв рішення піти в Православну Церкву України і через 3 тижні пішов назад, то що сталося? Що сталося? Звірства він бачив, знає, хто їх зробив. З людьми, які приїхали з Бучі і жили на 40-му біля його храму і ховалися в підвалі, коли повітряна тривога була, він бачив, сльози їхні бачив, прийняв відповідне рішення, а через 3 тижні вже розвіялося. Вже не побачив і що сталося. Загадка. Як ви це пояснюєте? А я пояснюю це так, що людина, значить, до кості вірна Моспатріархату. І якщо їй відповідні оці моменти не напоумили, а вона вернулася назад в Моспатріархат, ну то хай буде Бог йому суддя. Тому що, як ще раз підкреслюю, дивлячись на ці звірства, які робить російська армія, ну, і перебуваючи в лоні Моспатріархату, це непроизвольно підтримуєш ці звірства. На ваш погляд, що буде далі з ОПЦ МП в Україні? Вони зараз такі є цікаві ситуації, тобто ні там. Так, був в них собор. Так, от вони на соборі прийняли рішення, ми вже від московського патріархату відходимо. Чекайте, 30 років вони казали, що вони вже не в московському патріархаті. То коли ви брехали оці? Тоді чи тепер? Ну, ладно, про це не будемо, так? Знову ж таки, скільки часу пройшло після собору? Вже, напевне, за 2 місяці, так? І що помінялося? Частина архієреїв московського патріархату як поминали Кирила, так і поминають. Що сталося? Зовсім нічого не сталося. Це просто крок для того, щоб ввести паству в оману. Щоб люди були ніби дезорієнтовані. Щоб вони, насправді, люди думали, що вони вже повиходили з московського патріархату. Але насправді ж нічого не сталося. Нічого не помінялося. Ну, залежить все від людей. Від людей, які ще ходять в московський патріархат. Якщо до них прийде прозріння, так, і вони прийдуть до своїх духовних отців і скажуть, отці, хватить нам бути під московським крилом, переходимо в Православну Церкву і будемо єдині в Україні, і ці отці їх послухають, то буде добре. Значить, буде єдина церква в Україні. Якщо оці їх не послухають, то є другий варіант – перейти парафією без тих священиків, які впираються і не хочуть перейти. Це другий варіант. Гірший для них, але кращий для церкви взагалі. Бо якщо переходити і отак потім через 2-3 тижні втікати, я передумав, то краще тоді не переходити взагалі.
Отже, нині лунають різні заяви, вже в багатьох областях чула. От нещодавно і депутати Волиньради зробили заяву, що хочуть звертатися до Верховної Ради, аби заборонити на державному рівні Московський патріархат. Розуміємо, що, напевно, в теперішніх реаліях це неможливо. То що можете сказати про такі заяви? Чи можуть вони все ж таки привести до якогось результату, чи це от такий собі популізм? Обласна рада просить Верховну Раду заборонити, так? Так. А Верховна Рада, як вищий законодавчий орган, вона має право це зробити. Так. І не одна, замітьте, не одна обласна рада, районна, міська, навіть ради ОТГ зверталися з відповідним проханням. Це значить, людям накипіло. Значить, люди-то хочуть позбутися, але вони хочуть позбутися Московського патріархату законним шляхом. Тому що як Верховна Рада прислухається до народу і зробить відповідні рішення, прийме, тоді Московський патріархат ліквідується законним шляхом і його просто не буде в Україні. І це... Думаєте, просто так ліквідується? От прийняли закон і все? Якщо поза, законодавча база буде, то вона ліквідується. Якщо законодавчої бази не буде, ну це буде трудніше, це буде більше складніший процес. Але він довготриваліший. Довготриваліший, але зрозуміло, я думаю, що з милості Господньої ми йдемо до того, що Московського патріархату в Україні не буде. Не місце йому тут. А як думаєте, якщо приймуть такий закон, чим це може обернутися? Які це може мати наслідки? Тобто без протестів не обійдеться, мабуть. Тому що товариство з обмеженою відповідальністю, Московський патріархат, вони виховали багато фанатів, яким нічого не допомагає. Ракети прилітають, біля будинку лягають, так? А вони тримаються Московського патріархату. Дітей їхні вбивають, а вони тримаються Московського патріархату. Що ще казати? От, мабуть, такі фанати будуть виходити на протести. Мабуть. Тобто вважаєте, що все-таки добре працюють над пропагандою? Вони вже відпрацювали. О, за тих 30 років вони вже відпрацювали так, що нам ще дуже довго прийдеться викорінювати це все. Отже, Олександре, ще хотіла б поговорити з вами про таке. Не раз чую від знайомих, від взагалі людей, що от через цю війну життя ніби зупинилося. І люди опинилися в такій ситуації, що не знають, чи радіти їм, не радіти, взагалі, як поводитися і як жити. Тобто хтось живе так, що от я зараз отак, а після перемоги я вже заживу. Хтось навпаки. Ну, от, розкажіть, як бути в цій ситуації, в якій опинилися всі ми? В першу чергу молитися і покладати надію на Бога. Звісно, якщо є приємні моменти в житті, треба їм радіти. І взагалі треба шукати позитив. Бо якщо тільки зациклитися, що все погано, так, то дуже тяжко буде. І людина тоді впадає в депресію, а з депресії тяжко вийти. Тому диявол все робить для того, щоб ми впали в цю депресію. В першу чергу треба, як я вже сказав, молитися, надіятися і навіть дрібницям радіти. Бо з дрібниць якраз і весь емоційний стан наш є, і внутрішній в тому числі. Просто от зараз навіть є багато таких ситуацій, коли люди щось там святкують, якусь подію, а потім зустрічаються з таким осудом. Там війна в країні, у вас тут свято. Як відповідати на таке? Як за часів Ноя було. І женилися, і замуж виходили, правда? І дітей, напевне, ж родили, так? І було це за часів Ноя, і було в біблійній історії завжди так, що завжди і під час якихось страшних подій, і люди, ну, знаходились в якийсь позитивний момент. Давайте так, під час Другої світової війни, так, коли фашисти розгромили і Україну, і Польщу, і інші країни, ну, люди ж теж родили дітей, правда? Люди теж якось жили, якось розвивалися. Зрозуміло, що
святкувати не треба так аж пишно. Так, бо все ж таки війна йде, люди гинуть, солдати гинуть багато. І якщо святкувати, то це виключно моя думка, то треба, напевне, якось скромніше. Ну, якщо вже буде перемога, дай Бог, вона вже буде не за горами, тоді вже можна буде відсвяткувати пишніше. Але знову, це тільки моя думка. Це тільки моя думка. Отже, ще є в нас два запитаннячка від глядачів. Це швидше не запитання, а ремарка. Був телефонний дзвінок, каже жінка, що священники УПЦ МП не переходять до ПЦУ, бо їм платять великі гроші. Напевно, не раз чули про таке. І що думаєте про цей важіль впливу? Наскільки він ефективний? Чув я неодноразово таке. Чув. Але це знову таки, в моєму випадку, це на рівні слухів. Так, напевно, є відповідні люди, які це відслідковують. Я думаю, якщо такі факти були, а ми знаємо, що нічого таємного нема такого, що не стане явним. Воно обов'язково стане явним, і пастві того священика, який брав гроші і цьому не перейшов, і всім людям. Тому йому тоді буде встидно. Але якщо були такі факти, то це гроші можна порівняти з 30 срібниками, які Юда взяв. Вони Юді користь не принесли, правда, ні, не принесли. Так само і вони їм користь не принесуть, якщо хтось взяв. І ще питає Ольга, як ви вважаєте, що слід робити з колаборантами, із тими, хто перейшов на сторону ворога? Маємо закон, і по всій строгості закону вони мають відповідати. Закон ніхто не відміняв. Чим скоріше ми поборемо це явище колаборантизм, тим швидше ми заживемо тут добре. Доки будуть колаборанти, доти вони будуть і каламутити воду. Бо якби не ті колаборанти, так, не захватили би Крим. Якби не колаборанти, не війшли б вони в Луганськ і Донецьк. І в інших містах були колаборанти, правда? Але український дух там переміг. Тому колаборантизм – це знову-таки, це в першу чергу зрада. Зрада кого? Своєї батьківщини. Це явище має бути викорінене. Недарма кажуть, що вороги в тилу ще гірше, ніж вороги зі сторони ворога. Так, не так страшні московські воші, як наші гниди. Так, є така приказка. Та. От, власне, ще хочу, щоб дали таку пораду. От ми говорили з вами про те, як жити в час війни. От, не просто існувати, а от саме жити. Може, дайте кілька порад нашим глядачам, як бути, щоб не втрачати сенс от, через ті всі події, через ті звірства, які ми бачимо. От, як бути? Казав Паїсій Святогорець, що останнє слово за Богом. Як би нам тяжко не було, ми бачимо дуже багато тяжких моментів, про які ми вже сьогодні з вами говорили. Але останнє слово за Богом. Бог – справедливий суддя. Він – всемилостивий. І останнє слово говорить Він. Дуже вам дякую, отче Олександре, за таку цікаву бесіду, за те, що завітали на програму і давали відповіді на усі запитання глядачів. Дякую вам за запрошення. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава! І я дякую нашим глядачам, що були разом з нами. Військовий капелан, священик Олександр Вронський сьогодні був гостем нашої програми. Бережіть себе, своїх рідних і нашу рідну Україну. До зустрічі! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».